Нас НВР Трембіти кличуть і не лише влітку на одноіменний фестиваль. Ми вирішили відвідати озеро взимку, і нашому щастю немає меж. Сеневир зустрів нас засніженими краєвидами, і це неабияк потішило, адже на Мукачівщині, звідки ми виїжджали, день був абсолютно безсніжний. Однак всі, хто прагнув побачити озеро у всій красі, будуть розчаровані. Взимку воно замерзає, і плескіт води почути не вдасться. Проте це не означає, що дивитися тут нічого. Чудові краєвиди, засніжені ялинки, різьблені синь і вир. Зимова атмосфера, яка особливо сподобається людям, які прагнуть відволіктися від міської метушні. До того ж, природа створила чудові фотозони, які любителям селфі обов'язково будуть до душі. Перше, за що хапаються гості чи місцеві жителі, коли приїжджають на Сеневир? Ні-ні-ні, не за голубу від цієї краси, а за телефони, тому що тут неймовірні фотозони. Відвідувачів небагато, але вони є. Враховуючи, що ми приїхали у будні і після обіду, то це й не дивно. Проте люди в захваті. Ми тут вже не перший раз, ми тут, мабуть, вже раз четвертий. І якщо ми, звісно, вже четвертий раз повертаємося, то все-таки є тут що подивитися. Вражена, дуже, дуже гарно кругом. Я ж кажу, дуже гарно, дуже воздух чистий, дуже-дуже. Не можу висловити. 5 чи 6 років тому, коли приїжджали, тут було просто невозможно проїхати. А у нас, поскольку навіть зараз паркетник, виникають складності. Да? Навіть на повному приводі сюди добратися, особливо цей вот кусочок дороги, да, вот останній, дуже складно. Там, де перевали, да, то есть мы уже так неплохо покатались, мы путешествуем по местному, поэтому, да, сложности есть, но есть, появились хорошие участки дороги, и это не может не радовать. Незважаючи на усі недоліки, Сеневир завжди привабливатиме гостей з усіх куточків країни своєю унікальністю та красою.